Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, 27 квітня. Я прийшла з роботи. Хочу насмажити млинців з сиром. Налисники будуть. Також у мене, як завжди, гречка, але не думайте, що я її кожен день варю і їм. Ну, так співпадає. Сьогодні була я на першій зміні, зранку зварила. Ну, і сама взяла на роботу трішки, і син з сосисками їв, і котики їли, але, ще раз повторюю, не тільки гречка. У нас так, гречка, картопля, макарони, рис. От так якось ми чередуємо зараз останнім часом. Якось інші каші зараз, ну, там, наприклад, пшоняна або пшенична, артек, от якось не варю я. Також варила я суп з галушками. І така величенька кастрюлька була, ну вже от з'їли так добре, тому під'їли. І получився смачний, пісний. Тому рекомендую, от знаєте, коли не знаєш, що приготувати, то так, ну на перше, наприклад, то от суп з галушками завжди виручає. Так, тут приготувала сир кисломолочний, зараз буду робити налисники. І також відварила яйця, купила в сільпо сирочок Комо вершковий, він йде по акції 9 з копійками. І зараз зроблю таку намазку, ну всі ви її знаєте, ми називаємо білочка, або хто там ще якось єврейська намазка. Значить, плавлений сирок, часник, яйця і майонез. Яйця не всі буду, на 2 сирочки 2 яйця. Також купила сьогодні помідори огірки редиску. Я не дуже їм редиску, тому що мені не можна, чоловік теж не любить, а це син, зроблю йому салатик для сина, і він з задоволенням його з'їсть. Ну, а я сьогодні сижу на такому от зварчику, в мене багато сушених яблук, тому зварила такий єлі-єлі солоденький і трошки додавила ще туди замороженої смородини. Так, ще вчора купувала апельсини і взяла всі от з такою, да, ви знаєте, попкою. Дуже смачні, солодкі були. А от уже чоловік купував, то без цього такого знаку солодкості, да, то уже і не такий він солодкий, не такий смачний цей апельсин. І один лимончик, ну це вже я так трішки збираю на Пасху, щоб цедра була в мене і лимона, і апельсина. Так як у нас холодно, дійсно холодно, то огірки вирішила цього року посадити через розсаду. І от, бачите, спочатку їх намочила насіннячко і висадила в ґрунт. І от на другий день, можна сказати, вони вже і витикаються з землі. Це звичайний огірок в мене йде от такий, я показувала вам. Звичайний огірок засухостійливий який. От, а тут у мене огірки, які довгі, китайські, але ці зійшли, бачите, краще, а тут ще тільки витикається. От один, і там трішки от другий, потрібно буде полити. От так, що не дуже дійсно холодно, на роботі ми просто замерзаємо. Так холодно, особливо після вихідних, коли будинок захолоджується і немає там нікого, то в понеділок приходиш і просто не можеш нагрітися. Не спасає ні чай, ні кава, руки дуже сильно замерзають. Не знаю, коли це тепло вже в нас буде, але надіємося. Так, і подивіться, хочу показати, ну не звертайте уваги на вікно, воно ще, ну, до кінця в нас не зроблене. От я сюди перенесла калу, і тут для неї так добре, поливаю її, і вона розростається, ці великі листочки не падають. Я в якомусь відео вам показувала, розказувала, що чомусь у мене
коли вони витягуються вверх, вони постійно падали і ламалися. А тут, от на цьому місці, якось їй дуже подобається, так, і вона тут стоїть у мене, але все рівно я буду її пересаджувати, тому що там дуже багато діток. Ну, і ще вчора в інстаграмі я показувала вам отакий свій букетик, так як надивилася зранку, що на Черкащині, на Київщині випав сніг, і дівчата показували гіацинти під снігом, так мені так шкода їх стало, що я побігла, деякі зрізала. І от нарцис, який один єдиний у мене розцвів, там два ще на підході, і я зрізала, поставила, і тут вони мені так, знаєте, дуже-дуже радують очі. Люблю гіацинти, люблю нарциси, взагалі люблю різні квіти, і особливо люблю, коли вони стоять у вазі. Ось моя Сіма, яка гуляє на вулиці, а потім заходить додому. Ну що, будеш заходити? Нагулялася? Давай, будь ласочка, заходь. І зараз будемо витирати лапи. Так що, от такі справи. Дуже багато ще роботи на землі, на городі, біля квітів. От там, бачите, мої гіацинти такі, рядочок. Гарненькі ще розцвіли, але я вже їх не зрізала. Багато дуже роботи, але так холодно, що навіть не хочеться висовувати носа, як то кажуть. Тому поки що вдома на вихідних навела таку порядок, генеральне прибирання, перестірувала все, перетрушувала, мила, пилососила. Ми вже от 8 місяців як переїхали, а от після переїзду таке перше генеральне прибирання в мене було. От, тому більше таких новин у мене немає. Працюємо, готуємося до Великодня. Скоро, мабуть, буде відео про порожні баночки, тому що там, знаєте, ближче до 1 травня, то вже буде ні до порожніх баночок, ні до чого, тому що свято, потім посадка городів, потім на кладовище потрібно буде з'їздити, роботи багато, ну і, звичайно, і показувати щось вам особливо нема чого, але відео дивлюся, рідше зараз дивлюсь відео дівчат, та і бачу, що теж всі заклопотані, усіх свої проблеми, свої заботи, тому, мабуть, що уже повноцінні такі відео будуть виходити десь після вже 10 травня. Тому чекайте порожні баночки. Ну, а на цьому я з вами буду прощатись. Всім здоров'я, хорошого настрою, тепла. Ну, і зустрінемось в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.